17 година, зараз має розпочатися акція. Позаду мене молодь Тернополя викладає лампадками слово «крути». Священики відправляють молебень за героями «крут». Стуком розпочали праведники, лучина піти сходцем подвоє. Історик Володимир Бірчак провів лекцію на тему «Гібридна війна Росії проти України. Крути і Дебальцево». Україні, тобто Українській Народній Республіці, де юре не було оголошено війни. Тобто їм був оголошений лише ультиматум про те, що Центральна Рада має припинити роззброювати радянські війська на території України, а також допомогти радянській владі придушувати повстання на Дону. Війська Антонова-Овсієнка заходять на територію України, тобто фактично вдираються на територію України, нібито вони будуть рухатись на Дон, придушувати повстання. І саме в цей момент, по дивному співпадінні в цих містечках і містах великих, піднімаються пробільшовицькі повстання. Саме так в 2014 році будуть діяти так звані «вежливі люди», як їх називає президент Росії Володимир Путін. Ми запитали у тернополян, чому вони вирішили долучитися до акції. Ми, як молодь, повинні це підтримувати, ми повинні пам'ятати, ми повинні створювати такі заходи, такі події, щоб наша молодь, наші однолітки бачили, що ми це пам'ятаємо, ми за єдину Україну. Це один із методів, можна вшанувати цей подвиг, ці дії молодих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб виграти час для Української Народної Республіки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.